берез. Але тут сосни от розкрили. Сосни, значить, дивіться, як воно все відбувалося. 6 років назад, коли генеральний план міста Лохвиці був затверджений, колишній склад депутатів сьомого скликання прийняли рішення, згідно генплана, парку базу. Ми вирішили посадити тут 6 гектарів сосни. Цього року, кожного року ми так ухажуємо за неї, цього року нам комунальні надали допомогу мульчером, пробили ми міжряддя, вчора вийшли гуртом, пробили рядки. І... Це жителі цього мікрорайону? Так, так. Хто ініціатор? Гордіан Олегович. Понятно, хороша справа. А далі що це буде? Ну, плануємо. Я так уже, як квартал у нас був Мічурінський, зараз він уже у нас вулиця Європейська. Може в майбутньому, коли змінюються в нас депутати в міській раді, ми перейменуємо цей парк і назвемо його Європейський. Нарешті, да? Понятно, дякую, успіху. Дякую. Депутата, значить, від міської ради Голінко Микола Іванович таки є, і Білан Анатолій Павлович. Ну, велика заслуга Гордіяна Олега, значить, за те, що він тут, за, да, це він, саме більше він організатор цього, да, масиву, цього озеленення, дійсно, це легені нашої планети. Тож хочемо всіх, щоб депутати міської ради підключались до активної роботи, не тільки і сесійної роботи, і, звичайно, для того, щоб працювали на нашу громаду.